Повчальних прикладів в житті є так багато. Вчимося ми на них і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоби задуматись над ним, міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастор, молодий, був ревний, бо усе його стремління у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває, і щоб побачити, які є ми, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місті випадок один, для нього справжнім став випробуванням, чи і в малому буде вірним він. Так довелось у справах в центр міста поїхати йому. В автобусів, шофер немолодий вже був, плечистий, служитель привітався і заплатив. Отримав здачу і, коли сидів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів шофер дав трохи більше, та чого варті були гроші ці. І одна думка. Змінювала іншу, ти пастир, говорив голос один, і те, що зайве, те віддай скоріше, щоб не знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився, віддав назад: чужого не бери, ти вже багато дечого навчився, що інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив. Ну що ти, це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що совість ото так тебе гризе? Ти ж не вкрав ці у шофера ці гроші, він і без них добряче заробив. Тут навіть зовсім інше бути може вважай, це Бог тебе благословив. Он так він їхав всю свою дорогу, та коли час виходити настав. Біля шофера зупинився того, і зайві гроші він йому віддав. Шофер всміхнувся і каже: Я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще й молодий. Тепер я обов'язково завітаю у вашу церкву в день свій вихідний. Мені вже дуже захотілось знати, як вчините, коли я помилюсь, чи будете ви зайве віддавати. Але ви справжній пастир, я дивлюсь. Коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав: мій Боже міг продати Сина Твого, якби ті зайві центи не віддав. Задумаймося й ми, бо може кожен подібне мати у своєму житті, Бог виправдовує, як ми вчинити зможем, хоч, може, будуть і не центи ті. Ми лист Христа, і як приємно Богу. Коли нас впізнають в словах, в ділах, тож не потрібно забувати того, що ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас, іще багато із покаянням до Христа прийшли. Амінь.